Пане пане, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і серед усіх брендових ТВС-гарнітур, або TWS, я буду казати ТВС, саме Huawei випустила модель, котра у свій час примусила мене задуматись про заміну моєї поточної, на котрій я, на секундочку, вже третій рік. І, щоб ви розуміли, моя поточна – це Huawei FreeLace Pro, котру я хотів міняти на Huawei FreeBuds 4i, але не замінив, бо... Діло було якраз рік назад. Але то було рік назад, а зараз головне запитання у тому, чи стане заміною для мене Huawei FreeBuds 5i. І чи варто звертати на неї увагу власникам 4i або просто FreeBuds 4. По ціні новинка знаходиться на рівні старої моделі, тобто 3300 гривень. Має коштувати 90 баксів рівно. Це не рівень флагманів ТВС ринку, але майже удвічі більше, ніж коштувала будь-яка з гарнітур, котру я оглядав за останні місяць, два, три або навіть чотири. І, до речі, якщо я не помиляюсь, FreeBuds 4i коштували навіть трошки дорожче, здається, 3600. І комплектація у гарнітури при цьому, ну не сказати, що преміумна, по презентації преміумна, а по начинці... Все на місці. Сама гарнітура у кейсі, кабель зарядки, інструкція, гарантія та запасні амбушюри. Зовні Huawei FreeBuds 5i – це витвір мистецтва. Хоча здавалося б, ну невже на відчуття та естетику настільки вплине просте додавання мармурової текстури у пластик. Але ж спрацювало. Це, до речі, колір Nebula Black, тобто космічно-чорний по суті. Будучи Aizel Blue під той же мармур, але у блакитних палітрах і класичний Ceramic White. Чесно, не вистачає лише бускової або рожевої гарнітури, але то таке. Від поточного кольору я у захваті, тому нічого поганого не скажу. І що саме цікаве, в цілому дизайн освіжаючий. Саме от освіжаючий. Мало того, що кейс виглядає як абсолютно симетричний, підполірований входом в атмосферу камінчик з далеких галактик, він не глянцевий, за що окремо дякую. Конкретно цей колір, в всякому випадку, як я розумію, білий якраз глянцевий. І знаєте що? От про симетрію кейсу. Це брехня. Ну, частково брехня, у всякому випадку. Зріз кришки зроблено під кутом. Я це помітив, коли намагався поставити кейс вертикально на Type-C, котрий на торці знизу. І мені на початку здалося, що гарнітура нахилена вперед, як пізанська башта. Що сам Type-C нахилений трішечки. Але ні. Просто фронтальні елементи дизайну, включаючи логотип та світлодіодний індикатор роботи, трохи зміщені вниз. Бокова кнопка скидання налаштувань все ще на торці справа по центру. Позаду лише шильдик і пласка грань. Відмічаю одразу, що завдяки просіданню світлодіода вниз, його стало трішечки краще видно під кутом, якщо гарнітура лежить на столі та заряджається, ну скажімо, роз'ємом до вас. Але головною причиною такого дизайн-фінту я все ж вважаю плюс до ергономіки. Річ у тім, що скошений розріз по типу нахиленої броні до танку дає трошки більший кут для відкривання кришки. У результаті чого Huawei FreeBuds 5i не без звикання з боку володаря, але проходить тест AirPods, тобто відкрити кейс і дістати обидва навушника можна однією рукою. До речі, про це саме. Самі навушники ззовні – це AirPods Pro. І я остання людина, котра буде це виставляти в мінус. Бо якщо ідея гарна і не запатентована, то чим більше вона поширюється, тим краще. Також, що цікаво, навушники не виглядають абсолютно безшовними, але шви зглажені та дуже приємні ззовні. Один металевий контакт іде на ніжці, інший – під амбушюрою. Дуже яскраво помітні мікрофони у кількості двох на ніжці плюс один на чашечці. Керування іде через сенсор на ніжці, ніяких кнопок навушники не містять. Також відмічаю вологозахист IP54, але лише у навушників, не у кейса. Сам кейс по якості кришечка трохи хитається, але відчувається, що вона пластикова, вона не керамічна. Тому це, в принципі, окей. По характеристикам. Частотний відгук стандартний від 20 до 20 тисяч Гц. Опір 32 Ома, драйвери 10-мм, Bluetooth версії 5.2. Навушники підтримують і, вибачте, ілдак, і сертифікацію HiRes Audio Wireless теж мають. На жаль,
кодек AAC відсутній. Ємність акумулятора 55 мАч для кожного з навушників і 410 мАч від кейса. Плюс обіцянка швидкої зарядки. Кейс повністю заряджається за годину, а навушники за 15 хвилин беруть заряду на 4 години роботи. Присутній також сенсор хола, тому є підтримка автоматичної зупинки програвання, якщо ви дістаєте навушник з вуха. Взагалі, режимів роботи з шумом у Huawei FreeBuds 5i достатня кількість. Шумодавів – 3. В залежності від рівня шуму навколо, плюс режим прозорості. І все це діло можна активувати та налаштувати у Huawei AI Live, котра втім доступна лише на офіційному сайті Huawei та в App Store, але не у Google Play. Окрім налаштування сили шумодаву, можна виставити якість звуку, або максимальну, або з акцентом на мінімізацію затримки. Як я розумію, це щось на кшталт ігрового режиму. І затримка при цьому має бути десь 94 мілісекунди, що непогано. Також є три пресети еквалайзера з акцентами або на бас, або на високі частоти, ну і нейтральний. Є і налаштування керуванням, включаючи подвійне і довге натиснення, а також свайп. Дивно, але місцями опції по зміні налаштувань абсолютний мінімум. Хочете на свайп встановити паузу або зміну режиму шумодаву? А не вийде. Можете встановити зміну гучності, свайп вверх, гучність вверх, свайп вниз, гучність вниз, ну або вимкнути свайп взагалі. І це все. У інших місцях при цьому вибір більший. Подвійне натискання може або перемикати пісні, або ставити на паузу, або вмикати голосового асистента. Затиснення навушників можна налаштувати окремо на лівий і правий. На зміну шумодаву або пошук пісні, що програється. Останнє, на жаль, втім, працює лише на MIUI 11 і вище. Ну, тобто ексклюзивно для Huawei. Також позитивно відмічу можливість відключати зайві режими шумодаву, якщо потрібно. Там режим прозорості просто відключити, щоб ви на нього переключитись не могли. А так також функцію пошуку навушників гучним дзвоном. Фішку автопаузи під час діставання навушника, тобто цю фішку можна перемикати, якщо потрібно, і можливість затестувати герметичність посадки. І є також окремий режим низької затримки, але він авто вимикається при вимкненні навушників. Бо, як я розумію, він конфліктує з літаками у аеропортах. Але це не точно. Дивно, що Huawei AI Live не має ніяких віджетів на робочий стіл. Тому для перевірки заряду акумулятора, що залишився у кейса, наприклад, треба кожен раз відкривати програму. Ну, але то таке. Цікаво, чи підтримував би віджет батареї у Vivo окремо навушники і окремо кейс. Пам'ятаєте, який там був? Не знаю, але був би радий перевірити. На жаль, перевірити я не можу і функцію спуску камери, котра підтримується з Huawei FreeBuds 5i на смартфонах під керуванням оболонки MIUI 12 і вище. Хоча й перевіряти нічого. Подвійне натиснення на ніжку працює як спуск камери. І все. Тепер, щодо досвіду експлуатації. По-перше, шумодав. 42 дБ – це прям люто. Це лють. Але це теоретичні цифри, котрі, як я розумію, під спеціальні паттерни шуму, такі як метро або маршрутне таксі. Втім, навіть вдома на фоні працюючого чайника або охолодження EcoFlow на максимальному пресеті шумодаву відчуття закладених вух 100%. А з музикою на фоні, навіть тихою, ви абсолютно відлітаєте в інший світ. І для того, щоб розібратися з думками або налаштуватись на творчу роботу, це от просто от моя повага. Далі. Режим подвійної роботи. Тобто ви можете підключити одразу два пристрої, або, в принципі, скільки хочете пристроїв, і вибрати два, і по черзі без відключення ловити з обох сигнал. Слухаєте YouTube або монтуєте відео через ПК? Навіть якщо йде дзвінок на смартфон, ви можете його одразу з навушників прийняти без проблем. Це не ручне переключення, як у випадку з Huawei FreeLace Pro, і це дуже круто. При цьому будь-який сигнал, будь-який звук зі смартфону буде переривати сигнал з ПК і навпаки. Для прикладу, я знімаю відео, слухаючи аудіо з ноутбука, і смартфон використовую як дистанційне керування камерою. Дистанційне керування видає клацання під час увімкнення запису, і програвання з ноутбука переривається кожен раз при цьому. І так буде з повідомленнями, і з дзвінками, і це корисно частіше, ніж шкідливо. Однак просто не забувайте, що це є. Втім, відмічу, що у порівнянні з FreeLace Pro сигнал FreeBuds 5i приймає трішечки слабкіше і більш вразлива до перешкод. Це теж логічно, в принципі, бо FreeLace Pro, вибачте мене, це
одна велика антена, по суті. Зате FreeBuds 5i можна використовувати одним навушником без особливої проблеми. Дістали, вставили і користуєтесь. Ну і якість звука. На рівень вище, ніж у найкращого, що я слухав коли-небудь у цьому форматі. Навіть оце рядом не лежить. Звук соковитий, чіткий, басовитий. Не такий тривимірний, як мені б хотілося особисто, але об'ємності сцени з головою достатньо, щоб під шумодав вас просто винесло на сьоме небо. Це дуже круто. А не сказав про мікрофони під час розмови, кажу зараз, вони топові. Huawei взагалі в моїх очах в цілому трішечки краще працює з якістю голосу, аніж навіть Samsung. І тут не виключення. Голос чіткий, підбирає мій відмінно. Шумодав працює як красень. Тепер, чи є у Huawei FreeBuds 5i недоліки? Так, є. Один. Один єдиний для мене недолік, котрий для мене виявився вирішальним. Це автономність. 7,5 годин без шумодаву і до 6 годин з шумодавом. Плюс ще 20 з гаком годин від кейсу. Звичайно, не на максимальній гучності, бо хто на максимальній гучності зараз слухає? Пожалійте ваші вуха. Але все ж, здавалося б, абсолютно стандартна автономність 6 годин з шумодавом. Як мінімум рівень конкурентів, як максимум трішечки навіть краще. Бо так, 6 годин з шумодавом та ще й гіперкрутим шумодавом – це по факту дуже приємно. Але у FreeBuds 4i було 10 годин без шумодаву або 7,5 з шумодавом. І так, шумодав у новинки значно крутіший. Вже по цифрам. Удвічі 42 дБ проти 21, здається. А звук, я нагадую, відчувається нелінійно. До того ж, кейс у FreeBuds 4i тримає удвічі менше, ніж цей. Тому прогрес є і він солідний. Усюди, окрім моменту, котрий мені надважливий. При всьому цьому я хочу, щоб ви зрозуміли. Цей момент виник не через слабку автономність Huawei FreeBuds 5i, бо вона не слабка, а через абсолютно рекордну автономність попередника. Бо саме через автономність я собі 4i і приглядав. І так, для мене 25% автономності – це гігантська різниця. Я у навушниках працюю, відпочиваю і нерідко сплю. Тому дуже сильно сподівався, що 5i будуть, ну як мінімум, такі ж самі. Бо нагадую, ємність обох поколінь навушників, саме навушників, не кейса, 55 мАч, вони однакові. І Bluetooth версії 5.2 і там, і там. То що порізало 25% автономності? Той факт, що у FreeBuds 4i, окрім рекордної автономності, майже нічого видатного й не було. Мене це влаштовувало, але видно, що у новому поколінні вирішили ситуацію вирівняти, скажімо так. Вирівняти фішками. А фішки все ж такі жрамши. Додаткові сенсори всередині FreeBuds 5i теж жрамши, як і подвійне з'єднання. Тому так, прийняти автономність мені важко, але зрозуміти її легко. У підсумках Huawei FreeBuds 5i я особисто назвав би якось інакше. Ну там FreeBuds 5 Lite, наприклад, чи щось таке. Бо сучасна ітерація, по суті, втратила перевагу автономності від попередника. І при цьому отримала купу нових і дуже крутих фішок. Ну тобто, це не розвиток лінійки, це зміна пріоритетів. І я не можу сказати, що мені цей розвиток підходить. Але які ж вони насправді круті, а? За 3200 гривень це найкрутіший, мабуть, шумодав, котрий ви можете взагалі отримати від нових навушників. Тому так, Huawei FreeBuds 5i я рекомендую не без задоволення. І на цьому у мене все, а у коментарях ви напишіть, чи важлива вам, по-перше, автономність, так як вона важлива мені, і по-друге, чи важлива вам фішка подвійного підключення. Чи користуєтесь ви одною парою навушників, однією гарнітурою і на смартфоні, і нехай на комп'ютері? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю велетенську дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE600. Посилання або на огляд, або просто на магазин буде у описі під даним відео. Переходьте, знайомтесь і підтримуйте цей магазин, як він підтримав мене. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що мені та й взагалі каналу дуже-дуже важливо. Ну а з вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні!
Слава героям та бувайте здорові!